окремої аеромобільної бригади з міста Львів. Одні з перших прибули для виконання завдань в зону антитерористичної операції. Поблизу міста Щастя Луганської області, перебуваючи у складі розвідувально-дозорної групи на першому бронетранспортері БТР-80, потрапили в засіб. Завдяки рішучим діям Вадим та Володимир успішно прорвалися з ворожого оточення, знищили нападників і проявили мужність і героїзм. Саме тому я зараз маю велику честь нагородити Вадима Вікторовича Масанця і Сірківа Володимира